17 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Відсьогодні 183 призовники з обласного збірного пункту підуть у першу відправку до Збройних сил України. Про це розповів начальник відділу комплектування та призову, заступник Хмельницького обласного військового комісара Олег Попович. За його словами, цієї призовної кампанії до лав Збройних сил України планують відправити 590 призовників з Хмельниччини. Щітка, мило, зубопаста. Труси, носки, мочалка, все. 22-річний мешканець Нетішина Максим Шуст має вищу освіту. До призову працював на ХС оператором, каже хлопець. Хотів служити в армії, додає Максим. Хотів з самого дитинства, до того, поки не розвалилася армія. Потім воно це все перейшло в інше русло. І потім, ну якби, я був в Польщі, можна сказати, після того, як навчання закінчив і приїхав, пішов тут на роботу, де якби повістка прийшла на роботу, де, можна сказати, з задоволенням прийшов сюди. По направленню йду на Київ, бо я це вже знаю, куди я йду. Йду в Київ в протиповітряні війська. Після служби в армії відкривається багато можливостей, каже Михайло Самборський. Має професію тракториста, тож отримав направлення в інженерні війська, додає хлопець. Чесно, мотивації спочатку типу, не було, але просто хотів піти відслужити, бо так як в мене в сім'ї типу, всі служили, та я типу, думаю, чому б і ні. Саме цього дня відправлятимемо призовників до сухопутних військ Збройних сил України, каже заступник обласного комісара Олег Попович. На збірному пункті перебуває на сьогоднішній день 183 чоловіка, з них 52 чоловіка прибуло сьогодні, проходить медичний огляд, визначається ступень придатності до подальшого проходження військової служби. Сьогодні у нас буде перша відправка до Збройних сил. В період з жовтня по грудень планується призвати 590 чоловік, це з них 365 чоловік до Збройних сил, решта будуть призвані до інших військових формувань, а саме до Національної гвардії 175 чоловік, 25 до прикордонної служби і 25 чоловік буде призвано до Державної служби спеціального транспорту. Словами члена призовної комісії міського військкомату Олесі Панченко, під час минулої призовної кампанії медичний огляд пройшли 3473 призовники. Найчастіше зустрічаються проблеми опорно-рухового апарату, це плоскоступість, сколіози, які вже несуть за собою порушення функції цих органів. Останнім часом також проблеми з зором виходять на перший план. Погіршення зору йде, мабуть, це зв'язано з тим, що зараз багато займаються комп'ютерами, планшетами, нагрузка йде на зоровий апарат, це дається в знаки. Також серцево-судинні захворювання, виросла кількість хворих на гіпертонічну хворобу. Тобто кожний десятий непридатний до служби в армії за станом здоров'я. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному. Хмельницький. У 4 школах Дунаєвець призупинено навчання. Про це повідомив заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Дунаєвецької міської ради Олег Самуник. За його словами, вимушені канікули триватимуть до 11 жовтня через зафіксовані серед школярів випадки захворювання на менінгіт. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при райдержадміністрації. Підтверджено 4 випадки захворювання на вірусний менінгіт, що спричинений інфекційним захворюванням у 2 навчальних закладах міста Дунаєві. На даний момент призупинено навчання для проведення заходів протиепідемічних. Діти знаходяться в задовільному стані, стан до одужання їхній йде. Тому причин хвилюватися на даний момент лікарі-інфекціоністи говорять, що немає. Навчання призупинено з 8 жовтня по 11 жовтня в 4 закладах міста Дунаєві та позашкільних установах для того, щоб не створювати скупчення масових дітей. Заходи профілактики проводяться вже органами санепідемстанції та власними силами колективів навчальних закладів. Наразі 8 хворих на менінгіт перебуває у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це повідомила заступник головного лікаря Нінель Марцонь. Серед них 4 хворих шкільного віку з міста Дунаєвці. Стан пацієнтів середньої важкості. 2 перебувають у відділенні, 2 у реанімації. За словами Нінель Марцонь, даний сплеск захворювання пов'язаний із сезонним підйомом ентеровірусної інфекції, яка може проявлятися сирозними менінгітами. Загалом у лікарні перебуває 6 хворих на менінгіт. Дітей шкільного віку – 1 трирічна дитина та 1 дорослий.
Біля головного управління Нацполіції Львівщини на площі Григоренка у Львові відбулася акція протесту. Як розповів співорганізатор протесту Олег Дудок, люди прийшли виступити за відставку очільника Нацполіції Львівщини Василя Віконського. За словами поліцейського Мар'яна Кузяка, у протесті взяли участь близько 150 людей. Вони палили фаєри та вигукували свої гасла. Нагадаю, до свого призначення 4 вересня цього року на посаду керівника поліції Львівщини Василь Віконський очолював Національну поліцію в Хмельницькій області. Система. Ну, товариство, я прошу підійти ініціативно. Це головне, можна сказати, зараз зло в поліції. Чому? Це вже треба напевно. Системно пояснювало, що ти є пес. Тут завжди нові шашки на вулиці. Віконського! Віконського! Сьогодні збираються тут громадські організації, як ветеранські громадські організації, от наша координаційна рада, яка включає в себе багато ветеранських організацій, плюс громадські організації, активні громадські організації, плюс небайдужі громадяни. Безпосередньо з Соснівки приїхали. Ми вимагаємо ніяких компромісів, відставку. Така людина не може очолювати управління, головне управління Національної поліції Львівської області. Торгівля з Російською Федерацією вугіллям в центрі Львівсько-Волинського вугільного басейну – це абсурд. Друге, що зачепило, це розгін 21 числа, коли били жінок, дітей, неповнолітніх. Багато жінок постраждало. Багато моїх побратимів постраждало, це я постраждав в цей день. Це також зачіпляє, тому що в нас є своя якась честь і гідність. Нагадаю, 21 вересня на станцію Соснівка приїхали поліцейські і намагались розблокувати залізничні колії, на яких активісти влаштували акцію проти ввезення російського вугілля. Василю Віконському закидають силовий розгін протестантів. Як розповів Іван Ройко, акція на станції Соснівка триває і досі. Її розпочали 1 вересня. Змінити цільове призначення земельних ділянок, які нині вважають зонами для зеленого відпочинку, пропонують депутати на найближчій сесії Хмельницької міської ради. Про це повідомила співголова Ради реформ Альона Береза. За її словами, ділянки хочуть віддати під будівництво. Ми на сьогодні зафіксували, що на майбутню сесію в ручному такому порядку хочуть змінити цільове призначення деяких земельних ділянок, в тому числі така резонансна земельна ділянка, наприклад, як Прибузька, 5/1, де на сьогодні забудовується рекреаційна зона. Зараз хочуть змінити цільове призначення з рекреаційної цієї зони на житлову забудову. І це є в проєкті рішення. Запросили представників житлових будинків, які зараз виступили проти забудови земельних ділянок, які знаходяться коло їхніх житлових будинків. Тернопільська 34/1 і Інститутська 6/4. Там і там мешканці проти забудови територій і за те, щоб коло їх житлових будинків були створені сквери. Нагадаю, найближче пленарне засідання чергової сесії Хмельницької міської ради відбудеться у середу 9 жовтня. Опалювання у багатоквартирних будинках Хмельницького розпочнеться за умови середньодобової температури плюс 8 упродовж 3 діб. Про це новинам на Суспільному повідомив директор міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій. Нагадаю, з 4 жовтня почали опалювальний сезон у дошкільних навчальних закладах та лікарнях обласного центру. У Нетішині опалювальний сезон стартував 2 жовтня. 8 жовтня у Хмельницькому почнуть опалювати й школи, додає Володимир Скалій. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!